Надію на те, що в сільські школи прийдуть молоді й висококваліфіковані кадри, виправдовує 30-річний вчитель Володимир Дворковий. Другий рік він вчить історії та правознавство школярів Визирської ЗОШ та є класним у всіх сенсах керівником для 22 шестикласників. В районному фестивалі «Педагогічна надія Лиманщини» Володимир вирішив брати участь за пропозицією колег, які обіцяли підтримати його у виступах і обіцянки своєї дотрималися на 100%. До конкурсу, як бачите, допомагали дуже сильно підготувати. Все-таки перший раз беру участь у такому конкурсі, трохи є розгубленість, невпевненість, але завдяки дружньому колективу і загальній підтримці все-таки підготовлюсь до весь. Так. На сцені разом з Володимиром Дворковим виступала і директор Визирської школи Яна Куліченко. 2 роки тому вона так само брала участь у районному конкурсі «Вчитель року» та посіла перше місце, особистим прикладом показуючи, що вчитель може розвивати себе різнобічно. Сьогодні, коли Визирка об'єдналася з сусідніми селами у Визирську ОТГ, Яна Миколаївна сподівається на те, що такий фестиваль-конкурс буде проводитися і в їх громаді. Я думаю, що такі конкурси і фестивалі, вони, звісно, об'єднують весь колектив. Ми готувалися дуже довго, ми шили самі костюми, ми планували хореографічні номери, і це сплачує, це єднає, це вносить таку родзинку, скажімо, в колектив. І це дуже гарно, я би хотіла, щоб це продовжувалося і в нашій Визирській громаді, коли повністю освіта буде функціонувати в нашій громаді як єдине ціле з 3 сіл. Ось. І головне, що такі конкурси, вони і підтримують таких молодих спеціалістів, які дають їм ось такий поштовх до роботи, показати свою креативність, показати свою творчість, показати себе. А це теж не є маловажливим у нашій роботі – вміти показати себе, щоб бути цікавим для дітей. Упевнений в тому, що у Визирській ОТГ вчителі шкіл матимуть можливість професійно розвиватися та брати участь в профільних конкурсах і депутат обласної ради Олег Кутатиладзе. У минулому році справжнім сюрпризом для лауреатів конкурсу «Вчитель року 2019» став загальний призовий фонд у 150 тисяч гривень, який надали меценати – народний депутат України Олександр Пресман і депутат обласної ради Олег Кутатиладзе. На думку Олега Джумберовича, вчителі повинні і матеріально відчувати, що їх поважає суспільство. Знаєте, от в цьому році мене якось навіть не пригласили. И ничего не сообщили по этому вопросу. И поэтому, чем мы будем заниматься этим вопросом, если нас там не просят. Но я рассчитываю на то, что другие предприниматели, которые работают в районе, в оставшемся районе, который там есть, мы сейчас вышли из этой громады, они подхватят это все дело. Подорожі. Така була тема фестивалю «Педагогічна надія Лиманщини 2020». Учасники феєрії за допомогою своїх номерів подорожували по різних країнах і представляли ту з них, яка найбільше їх надихнула, розповідає Володимир Дворковий. Сьогодні в мене 2 виступи. Відповідно, було дефіле, це загальне, потім подорож країною, в мене в даному моменті була Індія, і ще буде моє хобі. Всього у фестивалі «Педагогічна надія Лиманщини» брали участь 5 молодих вчителів. Любов Янковська від Кремідівської школи, Ірина Никіфорова від Доброславського НВК, Олена Ігнатєва з Олександрівської ЗОШ, Володимир Дворковий з Визирської школи та Аліна Чечет від Фонтанського НВК. Цей фестиваль традиційно проходить у рамках фіналу районного конкурсу «Вчитель року». Протягом 2 місяців 7 вчителів шкіл Лиманщини демонстрували свої знання та таланти, виконуючи конкурсні завдання, розповідає Марія Косуліна, виконуюча обов'язки керівника відділу освіти, молоді та спорту Лиманської РДА. Проходили етапи, це було і психолого-педагогічне тестування, і вони повинні були зробити певний ряд відеоуроків, які потім також оцінювалися. Також вони були повинні провести відкритий урок, тобто ці етапи були протягом півтора, майже 2 місяців, і сьогодні були саме підсумки вже цього конкурсу. Вчителем року 2020 стала вчитель історії Олександрівської ЗОШ Лариса Щоголєва. Я дуже щаслива, я так хвилювалася, так боялася входити на сцену, але мені дуже сподобалось. Я
дуже рада, що мої старання помітили, я чим дуже пишаюся. У мене 6 клас, вони дуже емоційні, вони дають мені заряд емоцій для того, щоб працювати. І коли я бачу, що вони покращуються у поведінці, у навчанні, я розумію, що я не дарма вкладаю сили і час витрачаю. Я дуже цьому рада. В цьому році Лариса Щоголєва представлятиме Лиманський район на обласному етапі фестивалю «Вчитель року».